Я у вас хочу спитати, по-перше, що відомо зараз про стан і про здоров'я і Романа, і Андрія? Розкажіть, будь ласка. Слава Богу, Роман був не поранений. Почуває себе із слів адвоката і консула добре, мужньо тримається, читає, розвивається, спортом займається, багато гуляє, наскільки це можливо. І сподівається на скоріше повернення. А стосовно Андрія? Стосовно Андрія, також ми маємо інформацію зрідка від адвоката і від консула. Слава Богу, він також не поранений і нормально себе почуває. Тобто він намагається використати цей час з якоюсь користю, щоб не мати поганих думок. І сподіваюся, що так і є, але це не просто він не спішає. Що відомо про ставлення до них в тих умовах, в яких вони знаходяться? Все-таки вони достатньо, скажімо, не пішли ні на те, щоб слідство їх розпитувало. Чи немає якихось за це до них якби якихось поганого ставлення? Так і слід, ну ж таки, консула і адвоката до них відносяться з повагою, як до офіцерів на ви. Але все-таки загальний такий тиск здійснюється за рахунок того, що листів вони з сім'ї саме не отримують, від волонтерів, від друзів, але з сім'ї листів не отримують. Так само і ми не отримуємо. Мені здається, це такий психологічний тиск саме на Романа. Лікарів досі не допускали ні до одного, ні до іншого, так? Міжнародних мається на увазі. Ні, не до поранених. Ні, не допускали. Окей, останнє. Чому важливо вам сьогодні бути тут і розказати те, що ви розповіли? Це для нас ще один шанс звернутися до світової спільноти і розповісти події, по-перше, персональні, нашу історію, і, по-друге, ту правду, яка, на жаль, не так легко донести. І це ще одна можливість нагадати і допомогти, як ми можемо. Це політична справа, тому єдиний наш інструмент – це світова спільнота. Щоб більше людей про це знало, щоб більше було впливу саме від простих людей. Як вам здається, є зацікавлення, ви бачите тут від людей? Люди підходять, запитують, беруть адреси, хочуть спілкуватися далі, хочуть проводити роботу в себе на місцях саме в допомозі визволення наших хлопців. Так, ми відчуваємо велику підтримку і ми справді за неї вдячні, тому що навіть один якийсь маленький пост, репост у Фейсбуці може стати тією останньою краплею, яка нам допоможе повернути додому наших дітей. Скажіть, будь ласка, всі українці, які нас дивляться, що вони можуть зробити для того, щоб допомогти вам і допомогти вашим рідним? І до чого ви можете їх закликати? Ну, головне це не забувати, тому що ця тема не має затихати, і тоді вона вирішиться як найшвидше це питання. Це насправді, і це теж маленька якась справа, яку ми можемо трошки робити всі, і ми за це дуже будемо вирішити. Правда, гірше забуття, своїх не забуваємо. Я думаю, що це лозунг нас всіх зараз українців. Дякую вам дуже і бажаю вам, щоб хлопці поверталися додому. Вони у вас герої. Я думаю, вся Україна за них. Дякую. Дякую.